Власник меблевої фабрики Олексій Шальоний, підприємець, вирішив приєднатись до клубу директорів. Говорить, це гарна можливість налагодити бізнес-зв'язки та обмінятись досвідом. Решил, что хочу вступить в клуб директоров города Николаева. Для того, чтобы приобщиться. То есть мы сейчас входим в Европу. И я так понимаю, что все-таки из Европы не будут сюда приезжать мелкие какие-то, а будут приезжать команды, которые будут искать большие собрания. Будучи в составе клуба директоров, проще выйти на европейский рынок. Меблева фабрика у Широкій Балці працює з 1993 року. Тут виготовляють корпусні меблі італійського зразку з вільхи, ясеню, липи, дубу та буку. Власник фабрики показав гостям робочі цехи підприємства, розповів, як обробляється дерево, створюється дизайн меблевих виробів та який матеріал використовується для обивки. Якість меблів члени клубу директорів спробували на собі. Очень мягкое такое. Сейчас бы каминчик, вот, да, и очень удобная мебель. Я в Венеции, где-нибудь там. В общем, предполагает какие-то мечты. На самом деле просто очень удобно. Все удобно продумано, голову, спину, руки, все очень удобно легло и не надо маститься. Організатор клубу директорів Валентин Бєльський ділиться, самовіддана праця співробітників меблевої фабрики вражає. На його думку, це підприємство має гарний шанс поповнити ряди спілки. Без определенной любви нельзя смотреть на то, как люди вкладывают свою душу, люди вкладывают свои навыки, знания в свое дело. Поэтому то, что мы увидели, оно пропитано теплотой и профессионализмом. Після екскурсії учасники Миколаївського клубу директорів обмінялись думками про фабрику та проголосували за чи проти прийняття Олексія Шальоного до своїх рядів. 10 учасників з 10 віддали свої голоси на користь підприємства. Я проголосувала за прийняття компанії ШИК в наш состав членів клубу директорів, прежде всего, тому що вони знаходяться в совместній ніші. Тому що ми займаємося мебелью, що вони займаємося мебелью. Да, у них корпусна і каркасна, у нас безкаркасна, але все ж нам цікаво перенімати їх технології для того, щоб внедрати собі якісь новинки, ізюмінки. Проголосувавши, члени клубу директорів привітали нового учасника і запросили до обговорення найближчих планів на співпрацю, а саме підготовку зустрічі з німецькими бізнес-партнерами. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.